одній з музичних шкіл Дніпра пройшов семінар з розвитку інклюзивної освіти для вчителів початкових мистецьких шкіл. Музичних шкіл у місті 19. В шести з них навчається 34 дитини з особливими потребами. Серед них 11-річний Сергій. Він вже 2 роки займається музикою. На сцені демонструє, чого навчився. Весь час поруч мати хлопчика Ольга, яка всіляко його підтримує. Жінка каже, заняття музикою дуже їм допомагають. Він дуже любить ці заняття, і вони, ну, як сразу, я замітила результат, як вони хорошо на ньому відразились. Тобто, якщо на до моменту, коли ми почали займатися музикою, вивчити стихотворення було ціле діло. Вот. Буквально через місяць після нашого початку занять музикою ми почали вчити стихи гораздо швидше. Семінар з розвитку інклюзивної освіти в мистецьких школах зібрав понад 200 педагогів. Серед них Ганна. Саме вона викладає Сергію гру на фортепіано. Жінка розповідає, заняття музикою сприяють соціалізації особливих дітей. Это улучшение качества их жизни. Это возможность наравне с нормотипичными детьми заниматься различными формами творческой деятельности, так же, как и дети обычно занимаются. Причем интерес к таким формам деятельности у них даже может быть больше, и отношение к урокам, конечно, более серьезно, чем у обычных нормотипичных детей. Гості, які прибули на семінар з Харкова, поділилися досвідом і напрацьованими методиками. Кажуть, для України дуже важливо все систематизувати. Проект присвячений розвитку включення дітей з особливими освітніми потребами в мистецьку освіту. До цього так, є випадки, де діти навчаються, але це крапковий носить характер. І ми б хотіли, щоб в Україні це стало системно розвинуто і всі мистецькі школи були готові. По закінченню семінару всі учасники отримали сертифікати. Вони надають викладачам право навчати дітей з особливими потребами. Марія Бондар, Денис Крикус, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».